Можливо, почувши цю мелодію «Viva Forever», ви згадаєте феєчок із кліпу Spice Girls. Або ж пригадаєте фінальну сцену із фільму Антоніо Лукача «Мої думки тихі». Ця трагікомедія 2019 року йшла у кінотеатрах 7 тижнів. Її там переглянуло понад 100 тисяч глядачів. У стрічці герой Андрія Лідаговського, молодий звукорежисер Вадим Рот, приїздить з Києва до рідного Закарпаття, щоб записати звуки тварин і міфічного рахівського крижня. В Ужгороді його зустрічає мама, водійка таксі, яка працює в компанії «Сакура Плюс». Я вирішила розпочати лекцію про образи міст саме з Ужгорода. Міста квітучих сакур. І таким самим воно постає і у цьому фільмі. Як зізнається сам Антоніо Лукач, тригером до початку зйомок був початок цвітіння цих дерев. З періодичністю у 3 дні мама режисера надсилала йому фото бруньок, аби відслідкувати, коли вони нарешті розпустяться. І самі ж зйомки проходили в тих локаціях на вулицях Довженка і Корятовича, в місцях основної концентрації дерев сакури. Так, «Мої думки тихі» ще раз відтворили цей образ міста, як міста рожевого цвіту. І не дивно, що саме суцвіття сакури от-от опиниться на логотипі міста. Вітаю! Мене звати Наталя Отріщенко, і сьогодні ми говоримо про зображення міст і яку роль вони відіграють у нашому їхньому сприйнятті. Взагалі, чуттєвий поворот у дослідженнях міста, і не тільки міста, а й низки інших тем, зараз відбувається у багатьох галузях знань. Здавалося б, ми дуже багато мислимо про зображення, про візуальне. Адже це те сприйняття, завдяки якому ми отримуємо максимум інформації про зовнішній світ. Воно також належить до так званих дальніх відчуттів. Тобто ми можемо бути достатньо далеко до тих об'єктів, які ми бачимо. Подібно до дальніх відчуттів належить звук. Ми чуємо, як гримить десь далеко, хоча перед тим ми побачили блискавку. До так званих ближніх відчуттів належить запах, дотик і смак. Місто, воно відкриває нам можливості для всіх цих досвідів. Ми бачимо його як певний образ, ми його сприймаємо візуально. Ми теж чуємо, як воно звучить. І цій темі буде присвячена окрема лекція. Ми теж відчуваємо запахи міста. Дуже різні, і вони дозволяють нам в певний спосіб локалізувати ті чи інші спільноти, сприймати щось як приємне чи неприємне. Місто сприймається теж дуже тілесно. Ми ходимо по ньому ногами, відчуваємо різні фактури міста. Врешті, місто можна смакувати. І ви можете подумати про галушки у Полтаві, чи про різні 50 відтінків борщу, кожен з яких смакує по-різному у різних містах. В який спосіб ми все це досвідчуємо? Наш мозок, він ідентифікує і порівнює постійно. Він намагається зрозуміти щось, що він бачить, відчуває, чує на запах чи на слух, і порівнює це з певним репозиторієм, який уже склався всередині, з певними нервовими зв'язками, які вже утворені. Співставляючи їх, він або знаходить те, що шукав, і відповідно в нас вмикається пам'ять, або ж, навпаки, витворює якийсь новий зв'язочок. Відтак, коли якісь наші знання ще й підсилені емоціями, щось ми маркуємо як приємне або неприємне, тоді цей зв'язок стає сильнішим. Якщо ж ми ці емоції і ці знання підсилюємо діями, ми повертаємося до нашої тріади з першої лекції про знання, емоції і дії, які є так важливі у нашому сприйнятті міста і в нашому житті у місті. Відповідно, щось підсилене діями запам'ятовується ще краще і, відповідно, займає важливіше місце у нашому світосприйнятті. Про що ми будемо сьогодні говорити? 3 основні теми. В першу чергу це місто як зображення і різні зображення міста, культурне виробництво цих образів і індивідуальні ментальні мапи, які кожен і кожна із нас мають у власній голові і щодо власного міста, але також і щодо інших міст, які ми мали або не мали нагоду відвідати. Я вирішила розпочати із цитати із, по суті, класичної праці
щодо того, як ми бачимо, робота Джона Берджера, про те, що ми бачимо лише те, на що ми дивимося. Тобто ми потребуємо постійно робити вибір, на що звернути увагу, що вирізнити у всій множині образів, які нас оточують. Як якісь кольори, лінії, плями набувають для нас певного значення, стають для нас цілісністю і певним образом, який є або не є для нас символічно важливим, який є або не є для нас своїм, чужим чи стороннім. Унаслідок того, що ми вибираємо, щось стає у фокусі нашої уваги, і воно визначає своє місце у стосунку з іншими об'єктами. Тому що наше бачення, воно завжди реляційне. Щось ми бачимо, тому що ми навчилися цього бачити, щось ми визнали як важливе у процесі соціалізації, в процесі входження у суспільство, в процесі навчання. Якісь образи ми прийняли їх як свої, якісь ми вже видаємо назовні, стають вони для нас уже екстерналізованими. І ми завжди бачимо ці зв'язки. І ці зв'язки, власне, визначають те, як ми сприймаємо світ навколо. Для того, щоб краще розуміти візуальні зображення, я запрошую вас переглянути курс мого колеги Богдана Шумиловича «Як розуміти і читати візуальні медіа», який є так само доступний на освітній платформі Центру міської історії. Якщо подивитися на образ міста, то тут ключовою працею є робота Кевіна Лінча, яка, власне, і зосередилася на суб'єктивному сприйнятті простору навколо. Якщо раніше дослідження міста в основному фокусувалися на тому, як ми плануємо цей простір, свого роду такий безособовий і відсторонений погляд, то Кевін Лінч разом із Джейн Джейкобс посприяли зміні нашого погляду на місто і перенесли нашу увагу на те, як місто сприймається суб'єктивно, конкретним користувачем чи користувачкою цього простору. Згідно з Кевіном Лінчем, образ міста чи місця визначають два основні типи характеристик. Одні із них є суб'єктивно орієнтованими, тобто тими, які коріняться в нашому індивідуальному досвіді. Тобто те, яке значення для нас має те чи інше місце, виходячи з нашої пам'яті, з наших знань, з нашої позиції в тій чи іншій соціальній спільноті. Яке місце це займає в структурі інших місць, знову ж згадаємо про реляційний підхід, і, власне, про ідентичність цього простору, як вона постулюється через його безпосередні форми. Окрім цих суб'єктивно орієнтованих характеристик, які безпосередньо залежать від мого досвіду, є ще так звані абстрактні характеристики, які є універсальними. І тут Кевін Лінч виділяє лінії, ними є шляхи і кути, точки, вузли або орієнтири, landmarks, тобто щось, що вирізняється серед простору, і полігони, такі великі плями, райони міста, які ми, можливо, сприймаємо як певну цілісність, не розрізняючи особливостей всередині. Власне, викладач інфографіки і візуалізації Альберто Каїро говорить про нашу візуальну пам'ять і розпізнавання, яке ґрунтується, власне, на цих певних ознаках виявлення компонентів образу і їхньої конфігурації. Тобто, свого роду, це дуже подібний підхід до того, про який говорить Кевін Лінч. Говорячи про середньовічний чи ренесансний живопис, Мішель де Сертон говорить про образ міста збоку або згори. Такий, який, в принципі, не був доступний тогочасному містянину чи містянці. Однак, який був присутній візуально в різних іконографіях і лише згодом, за рахунок розвитку технологій, за рахунок того, що ми почали літати, за рахунок того, що ми отримали супутникові зображення наших міст, наша перспектива змінилася із перспективи безпосередньо пішохода, чи велосипедиста, чи автомобіліста, на перспективу згори. І оця здатність бачити місто водночас в двох перспективах, збоку і згори, вона і теж допомагає нам локалізувати себе в його просторі і краще в цьому просторі зорієнтуватися. Зараз я хочу показати вам інфографіку із книги Єна Гела «Міста для людей», на якій він, власне, показує особливості сприйняття і можливості для комунікації між людьми в залежності від того, на якому поверсі будівлі вони знаходяться. І тут є дуже показово, що безпосередня взаємодія можлива десь до рівня 5-го поверху орієнтовно, а далі люди дивляться уже не стільки на людей внизу,
скільки на пейзаж, який відкривається їм з їхнього вікна чи балкону. Взагалі, чуття і масштаби сприйняття значною мірою визначаються нашими фізіологічними особливостями. Еволюція створила з нас людину прямоходячу. Ми дивимося вперед, інколи трішки вгору, набагато частіше вниз під ноги. Ми теж можемо роззиратися по сторонах, бачити те, що відбувається навколо нас. Однак, якщо думати про нашу безпосередню візуальну взаємодію із містом, то дуже часто вона відбувається, власне, на рівні 3-го поверху, не дуже вище. І саме це місце ми найбільше сприймаємо як місто, і теж візуально його запам'ятовуємо, намагаємося в ньому зорієнтуватися. Звичайно, десь вдалині ми можемо бачити високі будівлі чи шпилі храмів. Однак наша взаємодія і наш чуттєвий тілесний досвід, він буде визначатися цим простором навколо нас. Також наше сприйняття визначає швидкість, з якою ми рухаємося. Як пішоходи, ми зазвичай рухаємося зі швидкістю 5 км на годину. Ми можемо, звичайно, зупинятися, роззиратися, або ж сісти десь на якійсь лавочці у просторі міста, щоб подивитися на простір навколо нас. Якщо ж ми рухаємося на велосипеді, то швидкість нашого сприйняття збільшується, однак не принципово. Тобто досвід пішохода і велосипедиста чи велосипедистки, який рухається містом, вони будуть візуально подібними. Вони будуть сприймати плюс-мінус ті самі фасади в подібний спосіб. Якщо ж людина пересідає за кермо автомобіля або ж рухається у громадському транспорті, і ми припускаємо, що цей громадський транспорт чи автомобіль не стоїть у корку, а таке рухається, то, відповідно, швидкість стає 50 км на годину. Дозволена швидкість у місті, в Україні. Звичайно, хтось може рухатися ще більшою швидкістю, однак це вже не закон. На цій швидкості наше сприйняття вже буде іншим. Ми будемо сприймати уже об'єкти, які є більшими візуально, і саме тому подумайте про всю цю крикливу рекламу, яка може супроводжувати автостради. Напис має бути справді великим, кольори мають бути яскравими, для того, щоб ми їх зауважили, якщо ми рухаємося на великій швидкості. Так само і фасади будівель. Ми не будемо роззиратися на деталі, якщо ми рухаємося дуже швидко. Відповідно, образ міста, який сформований у пішохода, велосипедиста і автомобіліста, вони можуть відрізнятися. Я вже згадувала про те, що мобільність і локальність часто перебувають у свого роду терті між собою, навіть протиставлені. Тому що якщо ми сприймаємо місце, то ми повинні бути у ньому. Якщо ж ми проходимо повз нього, то наше сприйняття буде дуже обмеженим. І, відповідно, ми будемо бачити його тунельно. Якщо ж ми там зупинимося, роззирнемося, тоді, можливо, у нашому мозку сформуються якісь нові зв'язки, які дозволять це місто візуально ідентифікувати серед множини інших місць. Тобто, місто, яке існує на рівні очей, воно є для нас дуже важливим. І саме воно є основою нашого візуального сприйняття міста, як дружнього до нас або недружнього. І тут є низка особливостей, як ми сприймаємо ці фасади, якими вони мають бути. Про це, власне, детально у книзі Яна Гелла, про те, що фасади мають бути відкритими, вони мають бути вертикальними, а не горизонтальними, для того, щоб сприймати їх як відмінні одне від одного. Вони теж мають нам пропонувати якісь цікавинки. І, в принципі, люди люблять спостерігати за людьми. І якщо ми маємо цю можливість у місті бачити людей, творити те, що Джейн Джейкобс називає очима на вулиці, саме тоді місто буде справді живим і буде візуально сприйматися нами як жваве і як таке, в якому є багато життя. І, власне, це спостереження, воно теж часом залежить від відстані. Тобто ми можемо розрізняти людей на відстані до 100 метрів. Якщо ж ми хочемо бачити їхні емоції, то ці люди мають бути ближче до нас. Відповідно, архітектура стадіонів чи театрів буде орієнтуватися саме на ці відстані, де нам важливо бачити рух, а де нам важливо бачити емоції. Відповідно, з подібною логікою працює і дизайн міського простору. Якщо ми хочемо взаємодіяти з людьми в певному просторі, то цей простір має бути меншим, аніж простір великої площі чи довгої магістралі. Я щойно згадала Джейн Джейкобс, зараз я хочу її зацитувати детальніше, про те, що ми не можемо підходити до міста як до певного витвору мистецтва, як до цілісного образу. По тій простій причині, що місто творять дуже багато авторів і авторок. В
той час, як твір мистецтва зазвичай має одного або декількох авторів і авторок, і хто робить чіткий вибір на користь кольорової гамми, на користь жанрів, методик, на користь того, що я хочу сказати і як. В той час, як місто – це простір дуже багатьох інтересів, дуже багатьох цінностей, дуже багатьох візуальних культур, які разом витворюють певну мозаїку, якою і є місто. Відповідно, прагнення впорядкувати, яке дуже часто диктується нам згори, воно є свого роду теж насиллям над містом. Однак теж подумайте про прагнення впорядкувати вуличну рекламу, яка є дуже агресивною і яка часто псує фасад. Відповідно, десь повинен бути простір для діалогу між прагненням виразити себе у місті і сприйняттям міста як певної цілісності, яку творять дуже багато дієвців. Відповідно, низка міст мають власні політики щодо візуального наповнення тих чи інших об'єктів вуличної інфраструктури, чи дизайн вуличних вивісок, чи дизайн навіть назв вулиць, які використовують певну кольорову гаму, певні шрифти, певні способи організації. Тобто завжди є оце тертя між контролем і можливістю самовиразитися. Якщо місто має простір, де ми можемо разом винегоціювати ці правила спільної взаємодії, тоді, я вважаю, місто є успішним. Тепер поговоримо про те, хто і як формує образи міст. Пригадуєте, до речі, пригадуєте вправу з першої лекції. Я просила вас не губити цей листочок. У ньому я вас просила вказати ті міста чи місця, куди ви б хотіли поїхати, якщо кордони знову відкриються і світ буде доступним для подорожей. Погляньте на ці місця і подумайте, чому ви обрали саме їх. І яка роль у вашому виборі належала тим образам міст, які ви свого часу побачили на Lonely Planet, чи у якомусь класному ролику на Ютубі, у якогось тревел-блогера чи блогерки. Тобто ці образи міст, які циркулюють і згодом споживаються нами, потім впливають на наші вибори щодо того, куди їхати відпочивати, чи який фільм подивитися, можливо, про яке місто чи місце. Як, врешті, будувати наші міста? Ми дивимося на ці образи і на ці моделі, приймаємо частину з них. Звичайно ж, ми обмежені ресурсами, і ми не зможемо збудувати тут з нуля ренесансне місто. Однак, навіть маючи ці моделі, погляньте на нову сучасну архітектуру котеджів. Скільки є жартів про те, в який спосіб вілли нових багатих відтворюють певні барокальні моделі, прагнуть створити простір рококо. Тому що ці моделі, вони десь функціонували. І ці образи, які свого часу конкретні люди запозичили, вони згодом намагаються відтворити у своєму повсякденні. І це лише на такому макромасштабі, де йдеться про людей, які мають багато ресурсу, щоб відтворити мармур і золото. Але ми у своєму повсякденні так само дивимося на ці образи, так само запозичуємо щось у дизайні наших будівель, у прагненні організувати в певний спосіб інтер'єр чи екстер'єр. Отож, ці образи, вони функціонують, їх творять дуже конкретні люди, дуже конкретні інституції. Міста намагаються позиціонувати себе, так само як Ужгород і Сакури, брендувати себе навколо тих чи інших візуальних маркерів, які будуть легко запам'ятовуватися і які згодом, можливо, змусять когось зробити вибір на користь цього міста. Чи як місце для туристичної подорожі, чи як місце для постійного проживання. Оцей погляд туриста є дуже важливим інструментом в нашому мисленні про місто. Чи ми сприймаємо його виключно як картинку, яку хтось має спожити? Хтось витратить гроші в цьому місті, відповідно, вкладе в нього, відповідно, ці кошти зможуть бути використані тими чи іншими дієвцями у місті. І цей погляд, часто такий швидкий погляд, поверхневий погляд туриста, протиставляється погляду глибокому, зануреному, який прагне зрозуміти і пізнати. Цей погляд теж продається. І про що говорить, наприклад, тренд на різні автентичні подорожі? На прагнення не просто споживати місто швидко, як фастфуд, пробігтися ним і поїхати далі, а прагнення знайти якісь унікальні цікавинки
у місті, в певний спосіб до них долучитися і в такий спосіб отримати глибший досвід, в тому числі і візуальний. Путівники міст є дуже важливими інструментами в тому, як ми орієнтуємося в місті, як ми його сприймаємо. Погляньте на будь-який путівник вашим містом, якщо такі десь виходили, або якісь із роликів, які йому присвячені. Які об'єкти у ньому представлені? Чому саме вони? Хто робить цей вибір? Чому якісь елементи образу вашого міста стають більш важливими, аніж інші? Чи йдеться про те, що ці дуже часто архітектурні об'єкти є давніми? Чи вони говорять про щось, що є для цього міста важливим? Чи вони мають певну естетичну форму, яка усім подобається? Ну, не усім. Немає нічого, що подобається усім. Власне, оце брендування міст і це входження в глобальну конкуренцію – це окрема тема, яку я зараз хочу згадати, яка водночас працює на різних рівнях. Вона працює на рівні дослідження певної локальної ідентичності, що взагалі формує це місто, які його маркери є впізнаваними, до яких ідей місто може нав'язати у своєму позиціонуванні в мережі інших міст. І, власне, оця мережа інших міст говорить нам про глобальну конкуренцію між містами. Про те, що навіть якщо ми любимо своє місто, якщо ми хочемо, щоб воно розвивалося, ми все одно дивимося на інші міста. Міста, вони функціонують як велика мережа. Мережа, в якій пересувається інформація, пересуваються люди, пересуваються товари. Про це в нас буде окрема лекція, про рух у місті, рух дуже різний. І, власне, брендування міст, спроба знайти якісь візуальні образи, які будуть розповідати про це місто, є важливим інструментом в цій глобальній конкуренції. Адже вона дозволяє вирізнити місто серед множини інших міст. І якщо зараз ми говорили про рівень міста і тих інституцій, які його представляють, адже ми розуміємо, що путівники пишуть конкретні люди на конкретне замовлення, і, можливо, основним дієвцем нашої попередньої розповіді були місцеві адміністрації або бізнеси, то зараз пропоную спуститися на рівень мешканців і мешканок і поговорити про те, як вони сприймають місто і що ми, в принципі, отримуємо як результат цього сприйняття, а саме ментальну мапу. Отож, сприйняття мешканцями їхніх міст часто визначають 4 основні характеристики. В першу чергу, це наші щоденні практики. Те, як ми рухаємося містом, куди ми рухаємося, де ми живемо, де ми працюємо, яким є спосіб нашого дозвілля, з ким ми зустрічаємося. Відповідно, такі рутинні практики, які відбуваються у просторі міста, відповідно формують наші маршрути. І як ми вже здогадалися з попереднього викладу матеріалу, візуальне сприйняття міста на рівні пішохода і певні точки, вузли в нашому русі містом, вони будуть визначати цю основу для нашого образу міста. Окрім цього, потрібно враховувати певний культурний капітал, який має мешканець чи мешканка. Те, що вона знає про своє місто, які історії він чи вона вплітає в міський простір. Недостатньо просто побачити якусь будівлю. Якщо ця будівля буде асоціюватися у нас з тим, що у ній або відбулося щось важливе, або мешкав хтось для нас важливий, тоді ця будівля буде мати для нас інше значення і, відповідно, буде внесена в цю нашу мережу локацій, яка є частиною нашого образу місця. Але, власне, для того, щоб це знати, ми повинні або про це прочитати, або дізнатися про це у школі, або у розмовах із іншими людьми. Відповідно, те знання, яке ми отримали про місто, і його важливість для нас, в тому числі емоційна, і буде включати ті чи інші локації, ті чи інші образи і простори міста у наші ментальні мапи. Окрім цього, дуже багато образів міста функціонують у медіа, дуже різних медіа. Я вже згадувала фільм Антоніо Лукича «Мої думки тихі» як одне із тих медіа, яке розповідає нам про образ Ужгорода. Але це також і фото, Інстаграм, і відео в Ютуб, і книги, які ми читаємо, і путівники, які хтось пише. Різні образи в різних медіа, які показують нам ті чи інші аспекти міста
в тому числі візуальні, вони докладаються до нашого образу того чи іншого простору. Ну і врешті, кожне місто має певний фізичний ландшафт. Наявність ріки, наявність пагорбів, той чи інші нерівності у місті, ті чи інші згини вулиць, вони теж будуть визначати те, в який спосіб ми сприймаємо місто і, відповідно, як воно буде відображено на нашій ментальній мапі. Власне, ментальні мапи – це наші особисті путівники і навігатори по місту. Вони дуже часто є візуалізовані, тобто вони існують у нас в голові як образ. Ми можемо їх намалювати, врешті-решт теж. І це був один із тих методів, який я використовувала у власній дисертації для того, щоб зрозуміти, яким є образ міста і місця у мешканців дуже багатьох локацій на території України. Вони також відображають наші уявлення про певну територію. Тобто ці образи завжди чітко локалізовані. Вони також є дуже індивідуальними, в той час, як все одно є результатом певної нашого буття як колективних і соціальних істот. Ну і, відповідно, дуже часто ми їх можемо творити для певних цілей, хоча, якщо попросити її, наприклад, намалювати. Хоча ми повсякденно користуємося цими ментальними мапами для того, щоб прокласти якісь маршрути з точки А у точку Б в нашому місті. Ми маємо ментальні мапи різних міст. Якісь із них ми знаємо дуже добре. Інші ми відвідували, можливо, побіжно. Скажімо, для мене особисто колись ментальна мапа Києва зводилася до ментальної мапи метро, адже я дуже мало ходила пішки цим містом. Однак, коли в певний момент я почала більше гуляти Києвом, моя ментальна мапа столиці радикально змінилася. Вона набула інших форм. Я почала більше орієнтуватися на вулиці, а не на станції метро. Подібно і з іншими містами. Якісь із них, в залежності від того, як часто ми там буваємо, стають для нас більш своїми, більш близькими. І, відповідно, їхні ментальні мапи у нас є більш деталізованими. Інші ми справді можемо знати лише побіжно, відповідно, це місто буде існувати в нашій уяві як полігон, якщо використовувати термінологію Кевіна Лінча. Ну і, власне, зараз, як домашнє завдання, я проситиму вас намалювати ваше улюблене місто. Це може бути ваше рідне місто, може бути те місто, з якого ви маєте дуже теплі і світлі спогади. Що це буде за зображення? Як ви будете його виконувати? Чи це буде радше мапа, вигляд згори, як свого часу говорив Мішель де Серто про сприйняття міста згори, хоча в нас часто може і не бути цього досвіду дивитися згори? Чи це буде радше досвід пішохода і спроба показати кілька фасадів, які для вас є найбільш важливими, або кілька локацій, які є для вас найбільш важливими? Подумайте, що ви будете малювати, як ви будете малювати, і що цей малюнок теж розповідає про ваш особистий досвід цього міста. Якщо можливо, ви теж можете переглянути якийсь путівник чи проморолик про те саме місто і співставити його із вашим малюнком. Наскільки якісь образи чи об'єкти будуть повторюватися? І чому вони повторюються? І наостанок, читання для натхнення, це буде книга журналіста Мартіна Полака «До Галичини», написана у 1984 році і видана у видавництві 21 у 20-му. У ній письменник намагається працювати із міфом Галичини, тобто це не буде книга лише про одне місто, вона буде про декілька міст водночас. І це уявна подорож. Тобто дуже різні ландшафти, дуже різні соціальні групи, які у ній фігурують. Теж соціальні групи, яких уже зараз немає. Я зацитую фрагмент, який, в принципі, пояснить мій вибір, чому до лекції про образи я пропоную вам саме цю книгу. Вона вперше вийшла друком понад 30 років тому, Орвелівського 1984-го. Звісно, це випадковість. Але цей рік пояснює, чому я описав уявну, а не реальну подорож Галичиною. Пригадаємо, що Мартін Полак – це австрійський журналіст, який не мав можливості приїхати в тогочасний Радянський Союз. Точніше, Східною Галичиною і Буковиною. Подорож в історію, як то кажуть, пальцем по карті, оперту на літературні джерела, старі газети й історичні фотографії,
Все це було масивом матеріалу, з якого я черпав у бібліотеках та архівах. Відтак, ця подорож уявна за допомогою матеріалів, в тому числі візуальних, які були доступні автору, і творить його ментальні образи Галичини і її міст та містечок. Наступного разу ми продовжимо говорити про чуттєве сприйняття міста, і нашою темою будуть звуки. Побачимось!